В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версію першого ділового. Сукупний державний і гарантований державою борг України в грудні 2018-го зріс на 4,77% до 78 мільярдів 320 мільйонів доларів. Як зазначається у звіті Міністерства фінансів, в національній валюті держборг зріс на 2,17% до 2 трильйонів 169 мільярдів гривень. Основна сума держборгу, а це майже 44%, номінована в доларах. Сполучених Штатів ще понад 29% в гривні і 16,5% в спеціальних правах запозичення та понад 9% у євро, зазначає бізнесовий портал «Нове время». В Україні власникам автомобілів на іноземній реєстрації, які пройшли розмитнення на пільгових умовах, скасували зобов'язання сплачувати акцизний податок за повною ставкою у разі їх продажу впродовж року. Про це повідомила прес-служба Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області з посиланням на лист ДФС. Пільгові умови митного оформлення автомобілів, ввезених на територію України з 1 січня 2015 року, почали діяти з 25 листопада 2018-го і закінчується 22 лютого 2019-го. До зазначеного дня застосовується ставка акцизного податку з використанням коефіцієнта 0,5, наголошує портал сьогодні.ua. Помічнику одного з народних депутатів України, колишньому посадовцю «Укрзалізниці», повідомлено про підозру у заволодінні суми у 93 мільйони 270 тисяч гривень. За версією слідства, ця людина є організатором корупційної схеми і її виконавцем. Дії підозрюваного кваліфіковані відразу за кількома статтями Кримінального кодексу, включаючи вчинення злочину групою осіб за попередньою змовою, фіктивне підприємництво і привласнення розтратами майна шляхом зловживання службовим становищем. Нині особу, яка підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину, оголошено у розшук. Таким чином, загальна кількість підозрюваних в кримінальному провадженні за фактом заволодіння сумою понад 93 мільйони гривень становить 8 осіб, з яких 2 особи є помічниками одного з народних депутатів. Йдеться у матеріалі порталу «Кореспондент.net».